визирнулась до порталу Геометрія для того, щоб навчитися робити гарні снімки та обробляти їх. Тому я рекомендую фотошколу Геометрія всім чернівчанам та гостям нашого міста, адже тут круто. І я прийшов у фотошколу Геометрія, щоб підняти рівень своєї майстерності у фотографії. Найбільше з усіх занять мені сподобався денний фотопленер. Раджу особистостям, які розпочинають фотографувати, фотошколу від порталу Геометрія. Взагалі, ну, для чого ми проводимо ці фотокурси і що чого такі ось кінці, щоб ви зрозуміли. Щоб ви могли відрізнити нормальну фотографію від поганої. Не знаю, чи це у вас відбулося в кінці. Спочатку, коли ви прийшли сюди в фотошколу, ви думали, що це дуже просто фотографувати. Перше заняття, коли там була теорія фотографії, вам було, напевно, дуже скучно. Можливо, вам десь не вистачає практики. І коли ви фотографуєте, вам все не подобається. Але це саме головне, що ви можете працювати над собою. І фотошкола, вона... Ну, зробиться з тою метою, щоб ви могли відрізняти погану фотографію від хорошої. Диплом вручається за успішне завершення курсу основи фотографії «Швидкий старт». Вітрю пользу. Гринчукова дім. Диплом вручається Грицькан Дощак Юрій. Now we're stressed out. We could turn back time. To the good old days.